Більш ніж 300 маленьких одеситів вирушили до біопарку відсвяткувати День захисту дітей. Три комфортабельні автобуси доставили екскурсантів в унікальний упорядкований біопарк «Сафарі», де життя тварин максимально наближене до природних умов. Для усіх охочих була організована екскурсія, дітей очікували солодощі та приємні подарунки. Свято для дітей пройшло за ініціативи та підтримки народного депутата України Сергія Ківалова. На самом деле вспоминать о детях нужно не только в праздники, но и думать о них каждый день. Принимая нормальные законопроекты, поднимая социальные гарантии, экономическую стабильность нашей страны. Абсолютно не в канун праздника, а в рамках каждодневной работы сегодня приехало 300 деток. Это и многодетные, социально незащищенных семей, дети с Приморского района в Одесский биопарк. Я очень хочу, чтобы все детки улыбались. И когда мы видим просто очаровательные улыбки наших малышей, когда они видят жирафа или других животных, ну это просто незабываемые эмоции. Маленькі відвідувачі мали можливість погодувати і доторкнутися до лами і жирафа, побачити унікальних білих тигрів. На завершення екскурсії малечу запросили взяти участь у цікавих іграх аніматори, працівники біопарку. Впечатление очень благоприятное. Мы, правда, успели еще немножко посмотреть, но замечательно, чисто, красиво, экзотические животные. Нам очень нравится. Мне все нравится, особенно жиравы, это мои любимые животные. Мне больше белые тигры нравятся. Мы, когда увидели жирафов, сразу пошли к ним. Тут очень интересно, много чего можно посмотреть. Животные очень красивые. Здесь каждое животное – это прям по-своему особенное, по-своему красивое. Зазначимо, що у рамках програми соціальної адаптації для дітей з особливими потребами здоров'я, яка реалізується понад 10 років за ініціативи Сергія Ківалова, біопарк регулярно відвідують вихованці дитячих будинків та інтернатів регіону. Напередодні у Міжнародний день захисту дітей до першого в Україні біопарку вже вкотре завітали гості з Кодимського центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Буслик».